Два роки сухе дерево не давало спокою мешканцям щонайменше двох будинків. Пан Віктор не витримав перший, передзвонив на гарячу лінію облдержадміністрації. Десь через місяць прийшов лист, підписаний Хомком, що в першому півріччі зріжемо дерево. І ще там декілька берез у дворі, там, ну, і ряд ще дерев над дорогою. Ну, далі прийшов лист, що вже зріжемо в другому півріччі. Ну і друге півріччя минуло. Перше прийшов лист, що зріжемо в першому півріччі цього року, ну але вже друге півріччя. Після поривів вітру велика гілка повністю відламалась від стовбуру і трималась лише на сусідньому дереві. Тож в будь-який момент могла впасти. Ми вирішили піти на певний експеримент і подивитись, як реагуватимуть екстрені служби в цій ситуації. Набрали 101 і пояснили ситуацію. Це може бути летальний випадок, не дай Бог. Треба терміново ваше втручання, бо може бути біда. Наше втручання – це втручання з треста зеленого господарства, яке займається повністю всіма деревами обрізанням. Зараз ми їм повідомимо. Так це не обрізання, ви зрозумієте. Гілка висить, пів дерева висить на гілках. Лише за декілька хвилин на іншій стороні слухавки чуємо те, що хотіли. Зараз ми спеціалістів направимо, вони там загородять ленточкою і будемо чекати зелене господарство, щоб порізувати дерево. Добро, добро, тоді чекаємо вас. За 10 хвилин приїхала бригада надзвичайників і огородила стрічкою аварійне дерево. Працівників тресту зеленого господарства довелось чекати довше. За годину вони таки з'явились. Відломані гілки комунальники зняли одразу. Однак вже за декілька днів пообіцяли сюди повернутись. Будемо зрізати дерево вже. Повністю, так? Да? Так, повністю будемо знімати. Чи то через наявність відеокамери, чи наполегливість громадського активіста, комунальники нарешті виконали свою роботу. Щоправда, якби на звернення рівнян відреагували ще в 2013 році, вийшло б набагато дешевше, переконаний громадський активіст. Набагато більше було затрачено ресурсів і, можливо, грошей на те, щоб вирішити цю проблему в авральному режимі. Замість того, щоб спокійно, заздалегідь зрізати те дерево, без паніки і без нічого. Тобто, знову звертаємося до міської влади. Будь ласка, давайте робити все вчасно. Саме тоді, коли люди звертаються. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.